У парафіях Української греко-католицької церкви 24 лютого – алітургійний день, розповідає керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії Олег Харишин. У цей день у храмах не буде традиційних літургій. Проте молитимуться на спільній вервиці за мир, читатимуть святе письмо. До молитви долучитися можна буде онлайн. Також 24 лютого оголошено Днем посту та милостині. У нашій церкві розпочнеться загальноцерковний молитовний марафон, який буде транслювати живе телебачення Української греко-католицької церкви. І за ним можна слідкувати. Будуть прямі включення від різних єпархій, наші Тернопільсько-Зборівські архієпархії з благословенням високопреосвященного митрополита Василія. У кожному храмі також буде цілодобова молитва. Тобто, коли кажуть цілодобова, за виключенням комендантської години. Особливою молитва буде за наших воїнів, які сьогодні на рубежах захищають Україну. Молитися за мир будуть і в Православній церкві України з 24 по 26 лютого. У храмах протягом дня 24 лютого читатимуть псалтир. Щодо посту у цей день, то він рекомендований, але не обов'язковий, розповів митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. Щоб в кожному храмі протягом цього часу відбувались богослужіння, молитва за Україну, за наших бійців, за те, щоб Господь їх благословив, їхню боротьбу, щоб беріг їх від поранення і смерті, а також за упокійні богослужіння, поминання тих воїнів українських, мирних жителів, які загинули від рук московського окупанта. Протягом цілого дня теж можна молитися і самостійно, і крім таких традиційних молитов, які ми всі знають, які моляться, наприклад, там «Отче наш, Богородице Діво, під твою милість», ще дуже хороша в цьому відношенні буде така традиція, якщо читати 90-й псалом. До цілодобової молитви 24 лютого доєднаються і громади євангельських церков Тернопільщини. Загальноцерковний піст євангельські церкви мають впродовж року. Про це розповів єпископ обласного об'єднання Української церкви християн віри євангельської Віталій Яцюк. Михайло Степанович, паночку наш, старший єпископ, він про це неодноразово говорив, і він зробив також звернення до церкви, щоб ми 24 числа мали всеукраїнський піст і молитву. Ми, звичайно, всі це підтримали однозначно. Але це є практикою постійною нашою. Тому кожної середи в нас є піст і молитва про перемогу України, про військових, про те, щоб вороги наші, які прийшли на нашу територію, вони мали страх, вони мали замішання, вони не мали успіху в своїй стратегії, а наші воїни були мужні, сміливі, сильні, і щоб Бог дав перемогу. Якщо говорити про саме 24-те, в нас буде 3 дні служіння, в нас буде 24-го числа в загальний піст і молитва по всіх церквах. В нас будуть цей день відбуватися богослужіння у всіх церквах. Лілія Лобр, Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.